витрачаються мільйони коштів для розваг, для якихось концертів, для сміху. Звичайно, це треба робити, це треба поєднувати, але не той час, коли йде війна на сході нашої країни, організовувати такі масштабні концерти для того, щоб пропіарити себе, щоб люди прийшли і проголосували за того чи іншого кандидата. Потрібно більш скромно себе вести, і я думаю, що люди з розумінням віднесуться до тих людей, які працюють для громади, для розвитку Чернігова. Тому я засуджую таке марнотратство тих людей. А де вони взяли такі великі кошти? Де взяв міський голова 2 мільйони доларів на передвиборчу агітацію, тоді, коли декларація в нього там 146 тисяч тільки за один рік гривнів? То де взяти такі кошти? Але іде фінансування, іде масштабне фінансування. Тобто і один кандидат, і другий – це ж від партії регіону. Руться знову до влади, руться знову до кормушки, хочуть знову дерибанити місто. Тому, звичайно, я думаю, що чернівці з розумінням віднесуться до цього, правильно відреагують на те, що відбувається зараз в місті, і прийдуть, і введуть свій голос за тих, хто дійсно захищає чернівців, хто дійсно дбає про розвиток Чернігова.